Зест мультивітамін. Тришарова форма, де вся денна норма. Знайди свій Зест. Привіт усім, ми гурт Модум. Мене звати Михайло. Мене звати Андрій. Толік. І Арсен. І ми прийшли показати, як звучать київські хлопці. Місто Київ. Все почалося достатньо давно, у нас був інший склад, та той колектив вже розпався. До цього ми новим складом ніде не виступали, тому це буде в перший раз саме на «Голосі країни». Ніша бойсбендів зараз постала в Україні, хочемо її очолити першими. І для цього нам потрібно виступити на цій сцені. Та дуже постаратися. Да. Дуже. Нарешті, нарешті наш виступ. Ми готові, ми заряджені. На 100%. Йдемо. Let's go. До кого хлопці хочуть піти в команду? До Олі хотіли б дуже піти, бо вона така бодра. Ух, що вона взяла в свої кулаки. І признайся мені, звідки в тебе ці чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах ти часілля шукала, сонце руду знайшла і мене ще рука. Багато хлопців. Доброго дня. Добрий вечір. Добрий вечір. Не засмучуйтесь. Хто ви, як ви, звідки ви? Добрий вечір. Ми гурт Модум. Ми усі з різних куточків України. Так. Черкаси, Кривий Ріг, місто Київ. Ну, усіх нас об'єднала музика, яка живе в нас в серці. Ми полюбляємо українську музику. Ми хочемо її популяризувати, піднімати старовинні треки і робити їх на новий лад. От я от сижу і думаю, на чого я не повернулася? Пісня, яку ви вибрали, це просто вічна пісня, яку геніальний Васюк написав, до речі, коли йому було 20 років, зовсім молодим хлопцем. І знаєте, ви коли почали співати, це мене дуже зацікавило. Ви були в своїй стихії, але от я вам скажу відверто, для людей, які виходять на «Голос країни», важливо, щоб ви були готові до всіх розвитків подій. Але, в принципі, ви чудовий колектив, я думаю, у вас все попереду. Тому я бажаю вам щиро успіху, не, ніяким чином не переживайте з цього приводу, це тільки починається. Хлопці, я хочу підтримати вас. Я вам бажаю наснаги. Мені нічого обговорювати, я хочу їх брати. В мене вже вривається терпець. Точно беремо? Беремо. Ну, я впевнений. Ви молоді, красиві хлопці, парубки. Нам таких не вистачає взагалі на сцені. Один, да. Два, три. У вас другий шанс. Це круто! Ти бачиш? Вони в «Голосі». Молодці!
Молодці! Молодці! А ось оце рішення! Молодці! Боже. Дійсно золоте! От бачите, вже все, попрощалися з успіхом, а тут все повернулося. Знаєте, я так шокувала, що я не повернулася, що я цей молодці. Другий шанс розцінюю просто як подарунок небес. Поздоровляю, хлопці. Дякуємо. Дякую, дякую. Вітаю вас, хлопці, у нас в команді. Клас, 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 молодці. Боже, як я вам вдячна. Клас! А ми вдячні вам, що ви що цих ми, хлопцям ви їх не впустили. Дали другий шанс. Дякуємо ви що, ми, я впевнена, що ми дійдемо з вами, блін, до фіналу. Це точно. Я так мріяла про гурт. Ти плачеш, мій любий! Не плач! Ой, Толя! Народ, ми порвемо всіх! От мені подобається настрій. От молодці. Ми дуже переживали, що це вже все на цьому проєкті. Андрій Мацола сказав, беремо хлопців. Дякую. Хлопці, я знаю, як це буває, коли не проходиш далі. Я стояла на вашому місці, на цій самій сцені. Я знаю, як це буває важко. Було декілька помилок. Я б відчула, що ви можете. Ви так неймовірні, просто неймовірні. Так. Дуже сучасні, дуже стильні. Тому ми даємо вам другий шанс, і ми будемо з вами працювати. Забираємо так, вас до нас. Ми будемо працювати і вдень, і вночі. Клас! Кожен день. Ну що, ходімо, я вас забираю. Let's go. Так. Клас, дякую вам! Молодці! Боже, одразу чотири хлопці, це неймовірно. Клас! Ху. Оце так да. Пацани! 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 Клас, клас! Ну, клас! Саша, ну це круто, клас, які клас. Ми молодці! Тут вже всі в сльозах. Ми б не могли вас втратити. Є ще куди молодець працювати, але ви маєте розуміти, що ви унікальні. Вітаємо вас! Клас, клас, вітаю вас! Тьомаю! Я думав, що це вже кінець, а потім просто якийсь світ в кінці тунелю був. Просто чудо. Дякую вам за те, що ви дали нам другий шанс. Дуже дякуємо. І ці хлопці, ти бачив, як один розплакався? Боже, такі милі, класні. Клас, клас. Ну, я вітаю. Ти почуєш найкращих серед найкращих. Наймасштабніший музичний проект країни ексклюзивно в ефірі «1+1» та на «Київстар ТВ». Так звучить твоя країна. Почуй її справжній голос. Ексклюзивно в ефірі каналу «1+1» та на «Київстар ТВ».